Мої вітання, дорогі друзі! Ми на каналі «Сім Нацсвята». Сьогодні 28 липня. І з днем народження поспішаємо привітати дорогу матусю та щиру бабусю Ольгу Поп. Прийміть теплі обійми, пані Олю, та теплі слова від люблячого сина Віктора, невісточки Наді і внучок Меланки та Янки. Дорога наша і мила! Сьогодні ваше свято, і ми всі від душі вітаємо і хочемо перш за все подякувати за усі ваші турботи, за ласку, за тепло, яке даруєте нам щодня. Хочемо попросити в Господа для вас тільки найщасливіших доріг. Міцного здоров'ячко бажаємо, море радості і ні крапельки смутку. Нехай поряд з вами, мамо, будуть віддані щирі люди, а ви і надалі розквітайте. З кожним днем усе сильніше і сильніше, сяйте своїм життєлюбством і вірою у краще. Надихайте нас усіх на прекрасне і надалі даруйте нам свою прекрасну посмішку. Нехай Господь береже вас на кожному кроці і дарує здоров'я і благодать, мирі і злагоді на многі літа. Я люблю твій.